У Празі відбулася наймасовіша демонстрація з часів Оксамитової революції. 120 тисяч людей вийшли на вулицю з вимогою відставки прем'єр-міністра країни Андрія Бабіша та міністра юстиції Марії Бенешової. Акції протесту проти цих політиків влаштовують щотижня з кінця квітня. Поштовхом стало призначення на посаду Бенешової. На думку протестувальників, вона допоможе прем'єру уникнути відповідальності за шахрайство з коштами ЄС. Давайте влаштуємо революцію та позбавимося від бабізму. З нас досить. Я не задоволений роботою містера Бабіша. Мені все це не подобається. Саме тому я тут. Ми хочемо, щоб прем'єр пішов у відставку. Його звинувачують у шахрайстві. Боронити правду – це правильно.